що стоїть за дозволом Байдена завдавати дальні удари по Росії. Рішення Байдена санкціонувати дальні удари по території Росії завдає потужного удару по провальній політиці управління ескалацією. Після кількох місяців суперечок і вагань президент США Джо Байден нарешті дав Україні зелене світло на завдавання далекобійних ударів по території Росії з використанням зброї, яку США постачають. Згідно з повідомленнями, Байден спочатку дозволив завдавати удари по Курській області Росії, в якій Україна окупує сотні квадратних кілометрів території з літа 24-го року, але тепер змушена протистояти контрнаступу, в якому беруть участь тисячі північнокорейських військ. Зняття обмежень на авіаудари по території Росії з використанням американських ракет «Атакамс» є серйозним зрушенням у політиці Сполучених Штатів. Це сталося всього за кілька тижнів до того, як Байдена в Білому домі замінить Дональд Трамп, який, як очікується, наполягатиме на мирних переговорах між Росією та Україною. Рішення Байдена викликало гнів і тривогу в Росії. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков очолив хор критиків, звинувативши США в тому, що вони навмисно підливають масло у вогонь. Російський сенатор Володимир Джабаров пішов ще далі, назвавши це дуже великим кроком до початку Третьої світової війни. Тим часом російська газета, що належить російському уряду, попередила, що божевільні, які втягують НАТО в прямий конфлікт із нашою країною, можуть незабаром відчути сильний біль. Незважаючи на істерику, в Москві ухвалене цього тижня рішення США дозволити обмежені удари по російській території навряд чи змінить ситуацію на полі бою або викличе світову війну. Сфера потенційних ударів занадто вузька, а у Росії вже було більш ніж достатньо часу, щоб перемістити найцікавіші цілі далеко за межі досяжності. Справжнє значення зеленого світла Байдена полягає у тому, що воно говорить нам про зниження впливу червоних ліній Володимира Путіна. З найперших годин вторгнення Путін використовує тонко завуальовані погрози, щоб залякати Захід і змусити його не діяти. Цей підхід виявився вельми ефективним, і західні лідери, які уникають ризику, відкладали постачання зброї до України та ввели абсурдні обмеження на використання західної зброї, що призвело до багатьох у Києві увічі. Однак, у міру розвитку війни червоні лінії Путіна неодноразово перетиналися без наслідків, що призвело багатьох до висновку, що російський диктатор весь цей час просто блефував. Перший великий блеф з вуст Путіна пролунав під час його офіційного звернення, коли він оголосив про напад на Україну, попередивши західних лідерів, що будь-які спроби втрутитися призведуть до таких наслідків, яких ви ще не бачили за всю свою історію. Три дні потому він підкреслив, що це привівши ядерні сили Росії в стан підвищеної боєготовності. Коли коаліція західних країн вирішила проігнорувати ці попередження і почала озброювати Україну, ядерної ескалації не було. 6 місяців потому Путін оприлюднив плани щодо анексії 4 частково окупованих українських областей і заприсягся використовувати всі наявні у нашому розпорядженні засоби для захисту завоювань Росії. «Я не блефую», – заявив він. Українці не були вражені цим брязканням ядерної зброї і продовжили наступальні операції в усіх 4 областях. Протягом кількох тижнів вони звільнили Херсон, єдину українську регіональну столицю, захоплену Росією під час вторгнення. Це було дуже особисте приниження для Путіна, який щойно оголосив це місто російським назавжди. Проте його рука не потягнулася до ядерної кнопки. Підхід Путіна до воєнних невдач у Криму був, мабуть, ще більш показовим. З моменту захоплення українського півострова навесні 2014 року Кремль представляв завоювання Криму як вінець слави Путіна і підставу для його претензій на місце в російській історії серед найвидатніших правителів країни. Це змусило багатьох припустити, що він захищатиме Крим з особливою енергією. Замість цього, коли Україна розбомбила кримський штаб ВМФ Росії і потопила або ж пошкодила третину всього Чорноморського флоту Путіна, він тихо наказав своїм військовим кораблям, що залишилися, відступити в безпечні російські порти. Найбільшого удару по переконаності путінських погроз було завдано у серпні 24-го року, коли українська армія перетнула найчервонішу
з усіх червоних ліній Кремля, вторгнувшись на територію самої Росії. Зіткнувшись із першою іноземною окупацією російської землі з часів Другої світової війни, Путін не висунув жодних ядерних ультиматумів і не зробив жодних зусиль, щоб згуртувати російський народ проти загарбника. Навпаки, він применшив значення всього українського наступу, назвавши його просто провокацією, і наказав контрольованим Кремлем російським ЗМІ мінімізувати значення історичного наступу України. Незважаючи на всі ці публічні конфузи, Путін продовжує дотримуватися своєї тактики залякування. У вересні 24-го року, коли дебати про дозвіл на дальні удари по території Росії набрали обертів, він фактично спробував загострити ситуацію, заявивши, що будь-яке рішення США або європейських країн про зняття обмежень означатиме, що вони перебувають у стані війни з Росією. Кілька тижнів по тому він представив пропоновані зміни до ядерної доктрини Росії, які знижували поріг застосування ядерної зброї і спеціально стосувалися можливих ракетних атак дальнього радіусу дії. Озираючись назад, можна сказати, що це було занадто зухвало, навіть за російськими мірками. На жаль, для Путіна схоже, що навіть Білий дім Байдена дійшов висновку, що його погрози порожні. Це безсумнівно погана новина для російських воєнних зусиль. Протягом майже 3 років західні лідери дозволяли Путіну залякувати себе, і страх перед ескалацією визначав їхню реакцію на найбільше європейське вторгнення з часів Другої світової війни. Надмірна обережність Заходу призвела до того, що українська армія постійно відчувала брак зброї і уможливила, щоб Росія проявила себе набагато краще, ніж очікувалося у тому, що в іншому випадку було повною військовою невідповідністю. Тепер ситуація може змінитися. Рішення Байдена санкціонувати дальні удари по території Росії не змінить перебіг війни, але воно завдає потужного удару по провальній політиці управління ескалацією, яка зробила так багато, щоб підірвати міжнародну підтримку України. Здатність Путіна залякувати Захід була його найбільшим успіхом за всю війну, але, схоже, його блеф викрили. Аж занадто часто і його погрози більше не знаходять ні в кому відгуку. Якщо інші країни візьмуть приклад з Байдена і відмовляться від нерішучості останніх 3 років, то, можливо, вони виявлять, що Путін раптово став набагато зацікавленішим в ідеї мирного врегулювання шляхом переговорів. Ось такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і всім іншим відео, які ви переглядаєте на нашому каналі. Підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані.